Ну і далі йдемо на схід нашої країни. Будемо говорити про те, що відбувається в Авдіївці. На зв'язку з нами Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, вітаю вас. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Пане Віталію, для початку, скільки людей залишається у Авдіївці? Станом на сьогодні на ранок 1253 особи залишаються в місті. А як вони активно виїжджають? Були періоди, я пам'ятаю, ви нам розповідали, що виїжджало і по 20 людей. Потім кількість людей, які евакуюються з міста, скоротилася до 5-6 на добу. А що зараз із евакуацією, із можливістю виїхати? Ну, дійсно, були такі, от спочатку цього загострення на нашому напрямку, мабуть, тижні, майже три, ніхто не їхав взагалі. Там якісь поодинокі були випадки, одна-дві людини виїжджала. Потім, дійсно, ну, люди побачили, що відбувається, що це швидко не закінчиться, і що вже йде цілеспрямовано, хоча і до цього так було. Але цілеспрямовання знищення саме цивільних по місту. І вони поїхали, бо навіть в розмовах своїх вони казали, що ми вже втомились, ми бачимо, хто б'є, звідки б'є і для чого б'ють. І було таке, да, у нас максимально було 28 людей виїжджало в один день. Було 15, 18, до 20 реально було. Зараз вже два тижні фіксуємо 4, 5, 6, до 7. От крайній раз було декілька днів тому 7 людей, а так в середньому 4, 5, 6. А це пов'язано з небажанням чи все ж таки з безпековими факторами? Ви знаєте, багато різних відповідей люди говорять, коли у них питають, чому не хочете їхати. Одна з таких, ну, на мій погляд, реальних причин, чому вони не хочуть їхати, це безпека по дорозі. Бо, ну, дійсно, люди все бачать, люди чують, люди спілкуються між собою. Знову ж, спілкування із військовими йде, із нами, із поліцією. Всі розуміють, що дорога дуже небезпечна. І багато хто з них, ну, відверто кажучи, просто бояться дороги. Ну, а є такі, які просто, ну, не хочуть виїжджати. Я навіть сумніву не маю, що є і ждуни, не без того. Але їх небагато, це якась дуже невелика там кількість людей. Ну, на жаль, констатуємо факт, що і такі є. Пане Віталію, 1253 людей залишаються в Авдіївці. А що у них із харчуванням, із медициною, із водою? Як вони забезпечені? Саме проблемне питання – це все-таки логістика в місті зараз, ну, і евакуація, відповідно. Ну, тим не менш, є у нас резерви і продуктів харчування, резерви гігієни, резерви медикаментів є. Потрошку ми зараз це завозимо, не так кількісно, як це було раніше, бо раніше ми завозили п'ятитонники, ну, такими вантажними машинами, в середньому десь 4 таких машини в місяць ми завозили в місто. То зараз, здебільшого, малими бусами, 2-3 буса в тиждень, ну, відповідно, об'єми не ті, але ж резервів десь приблизно місяці на 2-2,5 місяці точно є. Проблемне питання – це вода. Це дійсно, це проблемне питання. Питання – вода, питна вода. Бо технічна вода умовно, вона є. Є свердловини, комунальники запускають генератори, люди приходять, цю воду набирають. З питною дійсно це є проблема. Зараз, на жаль, ми її майже не завозимо. Пане Віталію, і ще таке питання в мене. А як відбувається, якщо помирають люди в Авдіївці? Як їх ховають? Ну, як з такими людьми? Також одне з таких проблемних питань, відверто кажучи. В місті ми вже не ховаємо дуже давно, більше ніж рік. Мабуть, не знаю, ну, мабуть, зрідка минулого року ми вже не ховаємо. Бо всі наші кладовища, вони на лінії фронту знаходяться, відповідно, під обстрілами. Перший час ми возили людей, ховали на кладовища сусідньої Черетинської громади в селах. Зараз, на жаль, немає такої змоги. Вивозимо, якщо є така можливість, якщо ми знаємо про те, що людина померла, бо є такі випадки, що ми про це знаємося через певний час, і то сусіди вже самі там, умовно кажучи, в себе в приватному секторі, там, ну, вибачте за таке слово, під грушею поховали. І такі випадки, на жаль, є. Зрозуміло. І ще ви сказали вже, що небезпечна дорога, якою це єдина дорога, якою проводиться евакуація і постачання в Авдіївку. Немає більше ніяких обхідних шляхів.
Немає. Немає. Одна дорога, і вона постійно під обстрілами з першого дня повномасштабної війни. Я думала, якісь все-таки бічні, якісь, хоч якісь маленькі просілочні, але зрозуміло, немає. Так. Пане Віталію, дякую вам за розповідь, дякую за роботу. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, з ним говорили про ситуацію в цьому місті, яке постійно під обстрілами.